Останнє крісло у парламенті і одразу двоє кандидатів достроково оголосили себе переможцями. Ми з величезною перевагою виграли у наших опонентів. Ми отримали перемогу. Я звик перемагати чесно. Тому зараз головне завдання – захистити наш результат. Насправді, поки переможця немає, оскільки підрахунок голосів у надвірній призупинили на кілька днів, бо ніяк не могли зібрати кворум виборчої комісії. Кандидати ж давати задньої і не збирались. До надвірної з'їхались цілі політичні делегації. Захищати результат Василя Вірастюка вирішили не без допомоги вже чинних нардепів. Одним з найактивніших був Микола Тищенко. Обранець добряче поскандалив на окрузі, змушував одного з кандидатів ставати на коліна, довів до сліз членів комісії та, як вишенька на торті, переплутав регіони, куди приїхав. Ми бачимо, що народні депутати довели члена ОВК до сліз. Ці ростки сепаратизму в Закарпатті – це ганьба! Це ганьба! Це прикарпаття. Це повалення! Це призив до повалення конституційної влади! Хай вибачиться на коліна! На коліна! Нічний бунт на Франківщині нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка в громадській організації «Чесно» вже назвали невдалим першоквітневим жартом, як мінімум. Громадські активісти переконані, що саме винуватець велюрового скандалу Тищенко зриває процес підрахунку голосів. В результаті Шевченка вилучили з дільниці, хоча він не реагував на провокації Тищенка. Ще один з лідерів перегонів Руслан Кошулинський через часи Сельні порушення вимагає визнати результати виборів взагалі недійсними. Це українське об'єднання «Свобода» вимагає про те, щоб ці вибори не визнавати. Ми не будемо визнавати зараз будь-якого рішення цієї окружної виборчої комісії. Ми розуміємо, що цей час відбулися фальсифікації і будемо закликати всіх визнати такими, які не відбулися, і вимагати від влади перевиборів. Ба більше, він переконує, сама виборча кампанія була дуже брудною. Виборців постійно намагались підкупити, якщо не 500 гривень, то продуктовими наборами. А ще звинувачує в заангажованості церкву, яка нібито долучилася до агітації. Найбільший резонанс виборів викликали так звані каруселі. В одній із квартир прописали аж відразу за пів сотні виборців. Олександр Шевченко від усіх закидів відхрещується, переконує, до підкупу виборців він не має жодного стосунку. Що стосується тих побрехів про якихось там підкупів чи про якийсь підкуп. Да, дійсно, зі сторони провладного штабу був масовий підкуп. Напевно, що і це тільки лінивий, не знає. І можна зробити соціологію і запитати, чий штаб підкупав людей, чи Шевченка, чи Кошулинського, чи, припустимо, Вірастюка. І поки кандидати сперечаються, чи потрібно проводити перевибори, вже на двох дільницях результати визнали недійсними. Йдеться про Миколичин та Яремче. Причини – проблема із заявами та голосуванням на дому. Крім того, пропала частина бюлетенів та відсутні печатки на контрольних талонах, які кидають в урну. Відтак, станом на обід п'ятниці встигли підрахувати трохи більше, ніж 90% протоколів. Згідно з ними лідирує Василь Вірастюк, у нього 31,5% підтримки. Другий – Олександр Шевченко з результатом 29,5%. Третій – Руслан Кошулинський, у нього 28,8% голосів. Андрій Дідовдюк та Віталій Дмитерко. Підсумки наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.